Всім привіт! Мене звуть Бенджаміно Рекорді, і у цьому відео ми поглянемо на ось такий USB хаб від фірми ASOM-Tech, звісно ж китайської, модель SW10V Pro. Купив я цей хаб на AliExpress у листопаді минулого року за $12, що приблизно дорівнює 500 українським гривням. Потрібен він був мені для збільшення кількості портів на моєму ноутбуці. Цей хаб є доволі популярним через те, що коштує він значно менше, ніж подібні аналоги від відомих брендів, таких як Baseus та Ugreen. Не знайшовши огляду на нього українською мовою, я вирішив зробити його самостійно. У цьому відео ми протестуємо хаб і побачимо, на що він здатний, чому така різниця в ціні з відомими брендами і чи варто його купувати. Приємного перегляду! Надійшов хаб мені з Китаю, ось такій от коробці, додатково захищений повітряним пакетом. Ліворуч і праворуч на коробці ми бачимо список портів, які тут наявні, а також функції цього USB-концентратора. Китайці стверджують, що він може виводити зображення через HDMI-порт у 4К зі здатністю оновлення 30 Гц та живити пристрої потужністю до 100 Вт. Майже всі його функції ми сьогодні з вами перевіримо. Підключається до комп'ютера пристрій за допомогою порту Type-C. Провід дуже короткий, всього 10 см, разом зі штекером виходить десь 13, але майже всі виробники роблять короткі проводи для подібних хабів, через те, що у разі використання довгого кабелю буде втрачатися потужність зарядки. Однак мій ноутбук стоїть на столику ось такому від UFT, тому мені довелося докупити кабель-подовжувач на пів метра від Ugreen, бо без нього якось так. Я заряджати через хаб нічого не планую, я планую тільки передавати дані через нього, тому це ніяк не вплине на його роботу. До того ж я взяв кабелі з запасом, з пропускною спроможністю 10 Гбіт за секунду. Хоча цей хаб, як і порт на моєму ноутбуці, підтримує передачу даних зі швидкістю лише 5 Гбіт за секунду. Але так, кабель точно не буде так званим вузьким місцем і не гальмуватиме передачу даних через наш хаб. Кабель дуже якісний в оплетенні, але повернімося до хаба. Він має ось такий доволі незвичайний дизайн з прозорою верхньою кришкою, і через неї ви можете побачити друковану плату та компоненти пристрою. Особисто мені такий дизайн подобається. Однак чомусь на цьому оргсклі наявно дуже багато подряпин. Ось як я вам показую, в такому вигляді я отримав цей хаб. Не знаю, з чим це пов'язано, можливо з тим, що це скло вже десь використовувалося, і китайці знайшли йому друге життя, що похвально, але не дуже приємно. Цілком можливо. Хаб є досить легким, корпус повністю пластиковий, хоч і зроблений ніби під алюміній. Це є один із основних показників, який відрізняє дешевий хаб від дорогого. При натисканні пристрій скрипить і взагалі відчувається не дуже міцним. Якщо ви користуєтесь ноутбуком в дорозі і плануєте часто носити з собою хаб, то цей варіант вам найповірніше не підійде. Але у мене пристрій здебільшого стоїть на столі, тому мене такий варіант влаштовує. Які тут є порти? Спереду ми бачимо HDMI, VGA, Ethernet для провідного інтернету, збоку є картридер для SD та microSD карт пам'яті, далі йдуть 3 USB 3.0 порти, і нарешті ми бачимо роз'єм 3,5 мм для навушників і порт USB Type-C для зарядки. Так, цей порт не можна використовувати для передавання даних, він може тільки живити пристрій, до якого підключено хаб. Всі порти підписані. Ну і це все. Знизу ми бачимо знову назву пристрою та модель і купу різноманітних сертифікатів безпеки та якості, які навряд чи хто перевіряв, але китайці їх все одно тут надрукували. Ну що ж, підключимо пристрій до комп'ютера і перейдімо до тестів. Коли вімкнений, навіть коли до нього нічого не підключено, хаб уже трохи нагрівається. Побачимо, як він буде поводитись у повному навантаженні. Для початку підключимо звичайну USB-флешку і запустимо тест Crystal Disk Mark. Бачимо такі результати. 115 МБ на секунду на читання і 10 МБ за секунду на запис, що повністю збігається із результатами, які я отримав при підключенні у порт комп'ютера напряму. Для певності я ще підключив дві флешки і запустив тест на всіх трьох одночасно. Результати такі самі на двох новіших флешках від Kingston, ну і на старенькій флешці від Transcend трохи менше, що вже пов'язано із самою флешкою. Тож можна зробити висновок, що із флешками цей хаб працювати однозначно може.
Крім того, я підключив ще ось такий зовнішній жорсткий диск від Transcend на 1 ТБ, старенький уже 2014 року випуску, і отримав швидкість 104 МБ за секунду на читання і на запис, що повністю збігається з показниками при підключенні до ноутбука напряму. Потужності на USB портах, яку дає цей хаб, достатньо для роботи зовнішнього харда. Далі перевіримо кардридер. Працює як і велика, так і мала картка. Даний як пише, так і читає. Швидкість отримав ось таку на картці Kingston Canvas Select Plus. Хоч в характеристиках картки заявлено 100 МБ в секунд на читання. Але провівши тест, вставивши карту в телефон, я отримав подібну швидкість, тож це найімовірніше пов'язано вже з самою картою, а не з хабом. Одним словом, кардридер тут працює, просто працює. Якихось зіркових швидкостей тут немає, що і зрозуміло за таку ціну. Перейдімо до інтернет-порта. І тут, коли я вперше підключив Ethernet кабель через цей хаб, мене чекала прикра несподіванка. Інтернет просто не працював через цей хаб. Причому система розпізнала адаптер і встановила драйвери на нього. Але з'єднання з мережею не було. Хоча при підключенні напряму в порт ноутбука все працювало як треба. Те ж саме я побачив і підключивши хаб до телефона. Так, його можна теж підключати й до смартфонів, про це поговоримо пізніше. Але смартфон так само не бачив дротовий інтернет через цей хаб. Я пошукав інформацію в інтернеті, позмінював налаштування живлення USB, перезавантажив комп'ютер і вгадайте що? Нічого не змінилося. Я вже думав, що інтернет у цьому хабі виявився бракованим. Але перепідключивши хаб, вставивши Type-C кабель іншою стороною, я зі здивуванням помітив, що все запрацювало як треба. Інтернет на швидкості 1 Гбіт за секунду, так само як і через порт на ноутбуці. Одним словом, все як треба. Однак як трохи порухав хаб, і з'єднання з мережею знову зникло. Допомогло тільки так само перепідключення пристрою. Словом, Ethernet тут працює, швидкість така як треба, але іноді він просто відвалюється, і це дратує. Роз'єми, пов'язані із виведенням зображення, залишимо наостанок, а зараз ми побачимо, який з цього хаба ЦАП. Ні, не цей ЦАП, той, що цифрово-аналоговий перетворювач, дякую. Отже, підключив я свої дротово-бездротові навушники від Anker, модель Soundcore Live Q30. Так, вони працюють і через Bluetooth, і через звичайний аудіокабель. Тож, спочатку підключив я їх до виходу на ноутбуці, де все працює чудово, потім до такого ж на хабі. Пристрій з'явився в системі під назвою CS201. Я обрав його для відтворення звуку. І тут, на превеликий жаль, також виникли проблеми. Спочатку звук відтворювався тільки в лівому каналі. Щоб це виправити, я намагався трохи порухати штекер. Але зловити точку, де був би нормальний звук, виявилося досить складно. Врешті мені вдалося це зробити. Якість звуку тут посередня, через вихід на ноутбуці звучить значно краще. І до того ж звук збивається, якщо лише трохи доторкнутися до пристрою. І ви починаєте знову шукати цю щасливу точку, а штекер постійно замикає канали і дає плеєру команду або плей-паузи, або наступний чи попередній трек, що дуже сильно дратує. І звичайними дротовими навушниками така ж сама ситуація. Одним словом, у разі крайньої необхідності послухати щось через цей пристрій можна, але ЦАП із нього такий собі. Ну і тепер поговоримо про порти для виведення відео HDMI та VGA. Тут важливо пам'ятати, що виведення зображення через цей хаб працюватиме тільки тоді, якщо у вашому Type-C порті є вбудований відеовихід. У більшості випадків це DisplayPort. У моєму ноутбуці, крім HDMI, який розташований окремо, є ще DisplayPort 1.2, вбудований у Type-C. Тож я можу це перевірити. Підключив свій основний монітор від Samsung до ноутбука через хаб. Зображення на моєму Full HD моніторі з'явилося без проблем. Але максимальну частоту оновлення 240 Гц встановити не вдалося, максимум лише 120 Гц. Але це і так добре для Full HD. Крім того, щоб протестувати заявлені виробником можливості, підключив ноутбук до 4К телевізора від Xiaomi. У налаштуваннях виставив 4К 30 Гц, зображення виводиться. Однак конкретно у цьому відео з YouTube у мене періодично виникали короткі підвисання або ж статери. Я не знаю, чи це пов'язано з роботою нашого хаба, чи це мій ноутбук не встигає декодувати відео, точно не скажу. Однак через певний час вони зникли. Вимкнув інше відео вже у Full HD якості, і там статерів нема.
Для того, щоб отримати частоту вище ніж 30 Гц, потрібно понизити роздільну здатність до Full HD. Працювати із 2К 60 Гц цей хаб не може, і HDR, до речі, на цьому хабі не підтримується. Ну, це й не дивно. Звук через HDMI на телевізор також виводиться. Також підключив ось такий старенький монітор, теж, до речі, від Samsung, через VGA. Все працює, ну і якість відповідна, більшого сподіватись від цього інтерфейсу вже просто неможливо. Але він працює. Якщо ви раптом захочете підключити якийсь дисплей, що використовує цей порт до свого сучасного ноутбука чи комп'ютера, це, до речі, може бути якийсь проектор, на проекторах VGA ще доволі часто зустрічається, то ви зможете це зробити. Говорячи про підключення до смартфона, так, це цілком можливо. Підключивши хаб до моєї Motorola, я зміг почитати та записати інформацію на флешки та картки пам'яті обох видів, під'єднати клавіатуру та мишку, всяк так послухати музику через дротові навушники, що може бути корисно, адже виробники смартфонів поступово відмовляються від аудіовиходу, залишаючи лише USB роз'єм. Також у мене вийшло підключити дротовий інтернет до телефона. Але тут уже швидкість значно нижча, що пояснюється тим, що на моєму смартфоні встановлено порт USB 2.0, який має обмеження у швидкості 480 Мбіт за секунду. Це приблизно дорівнює 57 МБ за секунду. І тому отримати гігабітну швидкість на телефоні мені не вдалося. На жаль, протестувати вивід зображення через HDMI із телефона я не зміг. Незважаючи на те, що у Motorola є свій аналог Samsung DeX під назвою Ready4, але на моїй моделі він працює тільки через бездротове з'єднання або через USB, якщо підключати смартфон до ПК. Виводити зображення через HDMI мій смартфон, на жаль, не може, і це пов'язано з тим таки USB 2.0 з його обмеженням швидкості. Виводити зображення на зовнішній дисплей можуть лише смартфони з портом USB 3.0 і вище, наприклад Motorola Edge 40 Pro чи флагмани від Samsung. Однак я думаю, що вивід зображення, як і Samsung DeX, має працювати через цей хаб, адже з комп'ютера зображення виводиться без проблем. Одним словом, цей хаб цілком може допомогти вам розширити функціонал вашого смартфона. Також перевіримо функцію передачі потужності на пристрій через ось цей ось Type-C порт. На жаль, мій ноутбук не підтримує зарядку по Type-C, тому для тесту я скористаюсь своїм телефоном, який має швидку зарядку до 68 Вт. Підключаю оригінальний блок живлення в розетку через ваттметр, щоб ми мали змогу бачити споживну потужність під час заряджання. Далі зарядку підключаю в хаб і хаб у телефон. Заряджання розпочалось, однак через цей хаб телефон не бере більше 10 Вт. Тоді як при підключенні зарядки в телефон без хаба потужність поступово зростає аж до 55 Вт. Тому щодо заряджання пристрою потужністю 100 Вт мене беруть сумніви. І людина з каналу Габріела Петрован, вибачте, якщо неправильно вимовляю, підтверджує це, показуючи, що хаб геть не заряджає його ноутбук. Ну і наостанок я вирішив дати жару нашому пристрою, влаштувавши своєрідний стрес-тест, відключивши все, що тільки можливо, щоб побачити, як він справиться з навантаженням і чи працюватимуть всі порти одночасно. Підключив до хаба 3 флешки, карту пам'ять, інтернет і вивід зображення через HDMI. На всіх накопичувачах одночасно запустив тест Crystal Disk Mark. VGA, на жаль, сюди додати не зміг, бо на момент тесту старенький монітор уже продав. Під час тесту Crystal Disk я періодично запускав спід-тест для перевірки швидкості інтернету. З тестом хаб впорався, при цьому доволі сильно нагрівшись, швидкість інтернету не просідала. У підсумку, що можна сказати про цей пристрій? Зі своїми основними функціями він справляється. Однак, якщо ви очікуєте більшого від Type-C концентратора, плануєте виводити відео через нього, слухати музику, то я раджу придивитися на солідніші моделі від відомих брендів. Та ж сама людина з каналу Габріела Петрован показує, що цей хаб не читає його зовнішній SSD-диск. У мене зовнішнього SSD немає, тому перевірити це я не можу. Але в цілому я можу рекомендувати цей пристрій до покупки тим, хто не готовий витрачати багато грошей на USB хаб, але хоче розширити функціонал свого пристрою. Свої базові функції він виконує. Так, він не годиться для зарядки для прослуховування аудіо, в ньому іноді глючить інтернет, але для когось цей пристрій може стати непоганим варіантом. Ну а на цьому в мене все. Не забувайте підписуватись на канал, якщо вам сподобалось відео. Пишіть коментарі. З вами був Бенджамін на рекорді. Всім удачі та до зустрічі!